Бджоли запилюють гарбуз зранку, коли ще на дворі стоїть роса та ще прохолодно. Вони літають з однієї квітки на іншу в пошуках нектару. Інколи видно, як вони перелітають всі квіти по колу та знову повертаються на ту квітку, де тільки що були. А якщо буде рясний дощ, то опилення не буде тому, що бджоли просто не зможуть вилетіти до квітів. До речі, по дощу квіти не розкриваються, вони просто чекають сонячної погоди. Коли бджола збирає нектар, то вона повинна його віднести в улик, а потім знову повернутись до квітів. А до улика може бути відстань і понад 2 кілометри, і цю всю відстань треба пролетіти, щоб принести майже грам нектару, який ще треба буде потім переробити. Приємного перегляду відео, далі буде тільки краще, тому що в мене з'явилась гарна помічниця з гарним таким голосом, немов зірка з неба. Приємного перегляду!